Ви дивитесь новини, тож починаємо. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде світла в окремих населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години електропостачання не буде у селах Лідихів та Сапанів Кременецького району, у Скалаті Підволочиського району, у селах Биківці, Бірки, Садки Шумського району. А до 17-ї години світла не буде у селах Ходиківці, Вовківці, Борщівського району, Максимівці, Травневе, Вікнене, Збаразького району, Мшанці, Зборівського району, Верещаках, Лановецького, у селі Боків Підгаєцького району, у селі Богатківці, Микулинці та Теребовлянського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За добу в області сталося дві пожежі. У Шумську горіла господарська будівля площею 2 метри квадратних, а у Чернихівцях, що на Збаращині, загорівся димохід житлового будинку. Усі пожежі рятувальники погасили, потерпілих немає, збитки встановлюють, повідомила речник рятувальної служби області Ірина Крупа. Як робити масаж серця, штучне дихання, зупиняти кровотечу і перев'язувати рани, сьогодні вчитимуть учнів Тернопільської школи номер 18. Тренінг з надання першої медичної допомоги проведуть викладачі та студенти медичного університету о 15-й годині, повідомила методист Тернопільського центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Лариса Козловська. Дітей розділяють на станції, і кожна станція має своє завдання. Наприклад, одна станція – це реанімаційні заходи, друга – зупинки кровотеч, перша допомога при травмах, способи надавання першої допомоги при зупинці дихання. Тобто вже студенти і викладачі зробили план цих навчань, вони вже проводяться протягом 6 років. Сьогодні у Тернополі стартує фестиваль повітряних куль «Файне небо». Він триватиме 3 дні. 6 команд повітроплавців зі Львова, Кам'янець-Подільського та Києва планують не тільки літати над містом, але й проведуть між собою змагання, повідомив директор Тернопільського туристичного інформаційного центру Тарас Ковальчук. Ми на озері встановлюємо фортецю і завдання повітроплавців – мішками з піску попасти в цю фортецю. Точки стартів ми узгоджуємо по периметру навколо озера, є різноманітні точки стартів, і в залежності від вітру вони самі собі вибирають точку старту, звідти стартують, і всі мають прилітати над озеро і, відповідно, мішками з піску бомбардувати фортецю, так як це робилося в давнину. 14 лютого і 15 лютого, в честь Дня всіх закоханих, ми якраз організовуємо фестиваль повітряних куль. І це будуть групові старти, в залежності від погодних умов і напрямку вітру буде вибиратися точка старту, і там всі кулі будуть разом підніматися. Керівник польотів повітряних куль Анатолій Копчак зі Львова розповів, за сприятливих погодних умов повітроплавці планують підніматися на висоту близько 1 кілометра. Ідеальна погода для польотів повітряних куль – це є 2-3 метри за секунду швидкість вітру без поривів. Висота хмар, нижня кромка хмар десь 400-500 метрів над землею, для того, щоб можна було кудись піднятися, щось побачити. І відсутність поривів вітру. Може бути лагідний вітерець, ні з того, ні з цього, якісь пориви. О 14-й годині в обласній бібліотеці для молоді у Тернополі репрезентуватимуть книгу «Відлуння чужої війни». Автори Марина Ягодинська та Анатолій Лукасюк, повідомив упорядник книги «Відлуння чужої війни» Сергій Грабовий. Книжку можна розділити на 3 таких умовних частини. Перша частина – це загальні пам'ятні знаки, присвячені воїнам-афганцям. Друга частина – це вже об'єкти, пов'язані з конкретними прізвищами загиблих. Це меморіальні дошки, пам'ятники і могили. Загалом ми нарахували 46 могил. На нашій території знаходяться загиблих воїнів-афганців, а взагалі об'єктів у книзі є 90. І третя частина каталогу – це географічний показник. За абеткою тут населені пункти, стане зручним в нагоді подорожуючим або тим, котрі хочуть безпосередньо самі відвідати ці меморіальні місця. Традиційним додатком до книги є карта з нанесеними цими місцями меморіальними. Захід відбудеться до 30-річчя виведення військ з Афганістану, повідомив Сергій Грабовий. Ця інформація завершує останній випуск новин «Файного ранку».